Продовжує діяти програма надання житлових субсидій соціально незахищеним верствам населення. Враховуючи значне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, сім'ї отримують суттєву допомогу від держави. На сьогодні у Тернополі субсидії призначено 38 тисячам домогосподарств. Подробиці – далі. Як зазначає начальник управління соціального захисту Тернопільської міської ради Володимир Сулима, приблизно третина сімей одержали житлові субсидії за рішенням відповідної комісії, утвореної виконавчим комітетом. Це означає, що якщо у складі сім'ї були особи, які зареєстровані, але фактично не проживають, це питання розглядала комісія відповідно і приймала рішення щодо призначення житлових субсидій. Також були інші причини розгляду даного питання на цій комісії. Всі субсидії по закінченню річного терміну і по закінченню опалювального періоду, вони будуть перераховуватися автоматично. Але ті субсидії, які були призначені за рішенням комісії, мешканцям міста необхідно повторно буде звернутися до управління соціальної політики і подати заяву, декларацію про доходи, а також відповідну довідку з фактичного місця проживання осіб, які зареєстровані або і не проживають. Річний термін подання субсидій закінчується вже в квітні. Відтак мешканці повинні пам'ятати, що через рік після закінчення встановленого терміну потрібно повторно подати документи на призначення житлової субсидії. Обов'язково, якщо у складі сім'ї відбуваються якісь зміни, хтось зареєструвався, хтось знявся з реєстрації, хтось змінив місце роботи із членів сім'ї, або зареєструвався у центрі зайнятості, або здійснив покупку на суму більшу, як 50 тисяч гривень. Про це обов'язково необхідно повідомляти управління соціальної політики. Якщо сім'я не указала у декларації про доходи всі свої доходи, і пізніше це буде виявлено, то безумовно, що субсидія буде перерахована і зайво нараховані кошти необхідно буде повертати. Мешканці міста, які економно використовували енергетичні ресурси і зекономили житлові субсидії, зможуть скористатися коштами, що залишилися на їхніх рахунках. Ці сім'ї вони сплачують свою обов'язкову частку, але якщо кошти зекономлені, вони залишаються на рахунках громадян. Ці кошти, ну, згідно діючих на сьогодні положень, їх можна буде використовувати в тому випадку, якщо сім'я вже не буде мати права на одержання субсидії, то тоді вона зможе користуватися цими коштами. Поки що ними користуватися не можна. Якщо сім'я має нараховану житлову субсидію, поки що вона цими коштами не користується. Тернополяни вже почали повторно оформляти субсидії. Кажуть, що жодних проблем із цим немає. Поки було дякувати, нема. Нема проблем. Оформили, рік пользувалися і от зараз продовжуємо. Отримати детальнішу інформацію щодо повторного оформлення субсидії можна тут же у відділі прийому громадян управління соціального захисту.